Війна війною, а краса врятує світ. Наш наступний сюжет про те, як вберегти свою шкіру у холодний сезон. Почервоніння, лущення, тріщини. Такі проблеми – постійні супутники зими. Вони знайомі і жінкам, і чоловікам. Поради експертів у нашому наступному сюжеті. Мороз, сніг, вітер та приміщення із сухим повітрям – справжнє випробування для Анастасії. На шкірі обличчя дівчини з'являється сухість та висипи. Всі мої намагання були марними, бо засоби, які можна купити в мас-маркеті, вони не можуть виконати завдань, які вони пропонують. Тому все одно шкіра лушиться і червоніє майже там через півгодини після використання. Покращити ситуацію допоміг спеціальний догляд, який дівчина підібрала разом зі своїм лікарем-косметологом. Було призначено очищення молочком, догляд з кремом, маски днівні, ночні, сироватки. Прописано, що з чим, коли комбінувати, в який період використовувати. Очищення, тонізування, зволоження та живлення – це основні етапи догляду за шкірою взимку. До свого щоденного догляду також можна додати сироватку, яка допоможе відновити еластичність шкіри та скоротить появу зморшок. Головне, аби догляд за шкірою був регулярним, наголошують косметологи. В зимний період ми вибираємо більш питательні текстури, починаючи з очищення. Ми вибираємо ні пінки, ні гелі, а м'яке молочко, яке ухажує за нашою кожею в момент очищення. Ми увлажняємо, питаємо, насичаємо кожу, знімаємо її чувствительність в зимний період. Шлях до молодості, краси та пружної шкіри – масажі. Ця процедура є універсальною. Їх можна робити як у кабінеті косметолога, так і вдома – руками або спеціальними масажерами. І декілька разів на тиждень. Масажі допоможуть покращити кровообіг та зменшити набряки обличчя. Від центру до периферії по направленню к вискам. На шейці по грудинно-ключично-сосцевидній мишці по направленню к ушку. Додати до свого регулярного догляду варто і маски, особливо взимку, бо вони наповнюють та живлять шкіру обличчя і додають блиску. Зробити поживні маски можна і в домашніх умовах. Можна робити маски з авокадо, з яєчним жовтком на ніч. Це буде дуже поживним для шкіри, але не треба застосовувати олії або мінеральні масла, вони будуть тільки зневоднювати шкіру і призводити до розвитку закупорки сальних залоз, що буде призводити до запалень. Чутлива шкіра, купероз та сухість – розповсюджена проблема не тільки у жінок, а й у чоловіків. Тому у доглядовій косметичці обов'язково має бути захисний крем від обвітрювання та сухості. Не торопимося відміняти зимний період, от зараз рано в весну, коли кожа нуждається в уході. І зміна сезону, вона стресово діє на нашу кожу. Плюс недостаток вітаміни, мікроелементи, сонця. Тобто, повинні бути пищові добавки. Добре, якщо це вітамінний комплекс для кожи. Колаген, необхідний так для нашої молодості, питьовий. І, звісно ж, не забувати захищати нашу шкіру від впливу сонця. А отже, треба користуватися кремом з SPF. Обов'язково. Він повинен бути цілорічно, але рівень захисту різниця. Взимку достатньо 15 SPF, а в літній період це 50 і вище. Про зволоження та догляд подбали наступний крок на шляху гарного та здорового вигляду обличчя – макіяж. У цьогорічних трендах кремові текстури, ефект Fresh Skin та правильно підібраний тональний крем. Головне, він має підходити вашому типу шкіри, бути насиченим оліями та вітаміном Е, діляться візажисти. Якщо у вас схильна до жирності шкіра, то вам навіть на зимовий період краще всього підійде тональна основа з матуючим ефектом. Вона не буде пересушувати шкіру, але тим самим вона буде абсорбувати жирний блиск, і обличчя буде виглядати здоровим і не жирним, можна так сказати. Для сухої шкіри краще всього зволожуючий тональний крем. Піклуватися про здоров'я вашої шкіри треба із середини. Багато вітамінів у раціоні, декілька літрів води на день допоможуть. Бути здоровими та красивими вам бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Юрій Смірнов та Сергій Язовських. Open News, телеканал відкритий.